Всім привіт! З вами знову Дмитро, і сьогодні ми будемо трошки деполіровувати все, що ми написали з приводу нашого в цілому функціоналу, з приводу оплати, з приводу ще фінансової статистики, там треба трошки підфіксити. І, мабуть, ще будемо, ну, принаймні, почнемо робити адаптивну версію, щоб на мобілці вже все наше дивилось, ну, приблизно нормально. Вон, бо в нас з'явились старі. Пам-парам-пам-пам. Бо в нас з'явились нові сторінки, які ми ще не перевіряли на власне мобільних девайсах. Тож, давайте приступати. Першим, що я хотів ще зробити. Давайте одразу запустимо Project з PizzaStack і Serverless. Yarn Start запустимо. І запустимо адмінку. Yarn Start. От. Відкриємо 3001 порт. Зачекаємо, поки воно збереться. Так, воно у нас зібралось. Звісно, тест-тест. Subscribe. От. Так. Subscribe. В нас дофіга замовлень, які ми понавстворювали самі. От. Я такий, мабуть, давайте одразу зайдемо в. Хоча ні, давайте ми на них і будемо тестувати. Нам потрібно в цілому. Так, статус замовлення, терепери, і що я хотів зробити? Давайте відкриємо сторінку, власне, з цим замовленням. Нам потрібно додати на цю сторінку статус оплати. Admin, Sorts, Modules, Orders, Components. І нас цікавить наразі Order Show. Так, статус замовлення. Одразу, де він тут? Статус замовлення. Ось він. Скопіюємо. Ставимо. Order Sorts Payment Status Order Payment Status. Якщо я правильно пам'ятаю, давайте перевіримо одразу. А, ще запустимо CodeGen тут в адмінці. Адмінка Yarn CodeGen. Це що таке? Error activating. We didn't find node. Який ти прикуліст? Ага. Добре. Схоже, після оновлення системи трошки NVM зламався. От нічого страшного. Тоді адмін Yarn CodeGen. З терміналу все працює, тому так і залишимо поки що. Так, статус замовлення. Схоже, не так він у нас називається. Давайте відкриємо Хасуру, Yarn Start, Data і Payment Status. В принципі, так воно і називається. Reference Payment Status. Є. Статус оплачено. На сторінці редагування теж додамо це. Order Edit. Копіюємо. Давайте Payment Status і Payment Status. Пум, є. Yeah. Перезавантажу, на всяк випадок зміню на очікуємо оплати. Дешборд, відкрийся. Очікуємо оплати. Є. Yeah. І знов оплачено, зберегти. Є. Це ми зробили. Тепер що я хотів. Давайте одразу всі ці замовлення, в принципі, ми на них не будемо тренуватись. Ми будемо тренуватись на трошки інших. Хоча давайте виведемо в цій таблиці теж статус. New orders. List. Order show.
Reference field іди сюди, будь ласка. І вставимо десь перед створено. А, до речі, я ж не... Це статус оплати. Статус оплати. На order edit те ж саме. Статус оплати. І в new orders. Будь ласка, reference field і text field теж. От. Оплачено, очікуємо оплати, все добре. Так. Є. Тепер давайте закривати всі ці замовлення, які в нас є. Так, це ми закриваємо. Mutation. Створити. Update orders. Де? Де в нас... Order status, так, status equal new, так, і нам потрібно зробити set, щоб status став на, ну, най буде cancelled, є. Yeah. Affect at rows, зберігаємо, все, 32 замовлення, тепер в нас не існують, добре. І ось, до речі, ось цю статистику я хочу пофіксити, бо, як бачите, кучу замовлень ми зараз скіпнули. Але в нас, ну, власне, вони рахуються фінансові статистики. Ці. От. Так. Давайте, мабуть, відкриємо фронт. Change year client. Фронт. Yard start. Відкриваємо localhost 3000 тільки. Так, оформити замовлення. І най буде готівка. Так, підтвердити замовлення. Бам, бачимо, що нове замовлення. Статус. У нього пустий статус. А, ну да. Статус... Нас цікавить. Давайте, що ми зробимо? В Netlify, в нашій функції createOrder, от, ми зробимо так, щоб очікує оплати було в будь-якому випадку дефолтним значенням. От. Тобто payment status, ну так, да, най буде так. Бам. Так, і тепер можемо, власне, відмінити це замовлення. От. І створити нове, оформити замовлення, підтвердити. Бам. Так, ось воно, очікуємо оплати. Все. І тепер адміністратор, якщо це замовлення, власне, було створено не за допомогою фонді, тобто не оплачено онлайн, він може змінити, якщо що, статус оплати сам вручну ось тут. От. І що я хотів зробити? Нам потрібно зараз у івентах create order update database default public, orders і update. Я хотів зробити так, щоб коли в нас оновився, коли у нас оновлюється статус замовлення, тобто, наприклад, з нового на там відмінений або виданий клієнту, тобто виданий клієнту, у нас змінюється статус оплати автоматично на оплачено, а відмінений на оплату відмінено. От, ось так. Що ж, давайте дивитись. Так, Asura Event Webhook Handler. Нас цікавить ставити це сюди. Advanced Settings, Headers. Звісно. XPizza Stack Secret Key. От. І забираємо, звісно, з Environment Variables. Asura Pizza Stack Secret.
є. Конфігур, ні, все, нічого більше не потрібно. Давайте order updated зробимо. Create event trigger. От. Далі. Далі, далі, далі. Нам потрібно. У serverless. Netlify функція. Не create order. Нас цікавить наразі. Давайте зробимо функцію, яка в нас буде називатись set payment status after order status changed. Ох, велика назва. Добре, export const set payment status after order status changed. Хоча я думаю, set payment status, я думаю, буде норм. От. Set payment status. Create order. Точніше, не create order, а нас буде цікавити наразі Hasura webhook і Hasura event button. Hasura events trigger. Як би так зробити, щоб власне order edited. Order edited. Я просто хочу так зробити, щоб у випадку, коли в нас order created і order edited, TypeScript автоматично підхватував, ну, власне, правильну дату. От. Ну і взагалі це, ну, для майбутнього буде от якраз. Якщо ми будемо так працювати з іншими сутностями, то нам це дуже допоможе. А якщо не помиляюсь, то раніше я це робив. Так, type. Чи ні, interface. Trigger order created. Trigger order created. До речі, trigger order created. Interface. В нас виходить, що name. Ні, давайте, поки я не буду заморачуватись цим. Це буде потім, бо нам ж потрібно враховувати дату, яка в нас знаходиться тут в івенті, і, ну, тому ми будемо робити це трошки пізніше. От, а дата в нас ж, в принципі, однакова виходить. От. Єдине, що я можу зробити data type. Hasura order data. Ось так. Забрати цей пік. Ставити сюди. От. А тут Hasura order. Order data. І ось тут те ж саме. От. Нас статус. Да. Ітого. Set payment status. Ми що робимо? Значить, в де ти? Hasura webhook. Робимо else if trigger name Hasura events order. А, не order edited, order updated. Давайте трошки зберігати неймінг, updating, і тут те ж саме. Order updating. Є. Yeah. Так, Hasura webhooks, order updating. В цьому випадку ми будемо робити await promise. Хоча поки не будемо promise all, там, в принципі, тільки один івент. Тому кажемо, що async body Hasura event body. І поки ось так, return null. А ось тут
set payment status і передаємо баді. Є. Передаємо баді. Далі. Давайте оце ми тут виділимо. Це тут зайві імпорти. Не побачив. Set payment status. Значить, нам потрібно баді, event data new. Давайте так. If data event new буде дорівнювати order, давайте так, payment status, і нам буде дорівнювати, ні, стоп, не то, new status буде дорівнювати order status, і нам буде дорівнювати done. І body event data old status не буде дорівнювати order status inam done. Тобто нам потрібно перевіряти, чи то та зміна, чи не та. От. Тобто, якщо в нас дійсно новий статус done, а старий був не done, тоді в цьому випадку нам потрібно проставити payment status. Здається, в create order ми це вже робили. Add items to order. Ні. Update order payment ID. Ні. Ні. Давайте так. Payment status. А, payment status у нас по дефолту був. Добре. Давайте подивимось GraphQL orders. Update order payment status by ID. Це дуже добре. В такому випадку API. Await API update order payment status by ID. Ми передаємо, що від ID. Так, давайте заберемо, мабуть. Const. Ось так. Буде new і буде old. А чого? А, new order. Ні, не підходить. Так, бо new, власне, зарезервоване слово, тому воно не дає його назвати так. От. Тому ми переходимо сюди. У нас new order. Ось так. Звідси old залишаємо. ID. New order. Нам потрібен ID і потрібно payment status. Payment status і нам succeeded. От. Else if new order status. Order. Status і нам. Давайте canceled. І old status не дорівнює order status і нам canceled. В такому випадку забираємо це, вставляємо сюди, і payment status в нас failed. Ось так. І в принципі, ну, перевіряти нам нічого не потрібно. Тоді return видаляємо. І, в принципі, все, мені здається. Так, давайте створювати нове замовлення. Оформити замовлення, підтвердити. Підсостек, іди сюди. Ох, ні. А, вот. Давайте відкриємо. Ось наше замовлення. В нього очікує оплати статус. Коли я ставлю виданий клієнту
Я перезавантажую і бачу, що ніфіга не відпрацювало. А якщо я зміню на, давайте ось цей на відмінений. То все одно очікує оплати. Ага. Добре. А стоп, order updating updated. От в чому причина. Updated, updated. От. І тут updated. Тиканув. Так. Оформити замовлення, готівка, дашборд. Тикаю сюди, відкриваю дашборд наново. Очікуємо оплати. Виданий клієнту. Перезавантажую. Все одно очікую оплати. А якщо я. І давайте відмінений. Зберегти. Так. Ось. Тобто замовлення відмінено, оплату відмінено. Ага, значить я не по тому статусу. Добре, давайте дивитись. Set payment status. Тоді, мабуть, не done, а delivered. Так. Буде змінюватиме його на статус delivered. Dashboard. Створюємо нове замовлення. Оформити замовлення. Підтвердити. Відкриваємо його тут, в дашборді. Виданий клієнту. Оплачено. Зашибісь. Так. Це ми відпрацювали. Давайте закомітимо все це одразу. Change payment status. Commit. Yes. Синхронизуємо. Тут new event on order update. Sync change. І change payment status on order status change. Є. Sync changes. Зробили. Наступне. Наступне нам непогано було б вивести всі наші замовлення. Точніше, статус. А, статус в нас тут вже є. Відмінений і... А давайте, власне, виводити і payment статус тут. Тому, що ми робимо? Front, sorts, модуль, user, components, user order, stable. Ми додаємо column helper, accessor, payment. Що не так? Чому? Get customer query orders query. Ага. Нам потрібно GraphQL get customer orders. І нам потрібно тут додати payment status. І, мабуть, що у нас тут? Label. Payment status label. Чи як ми можемо дістати? Давайте подивимось через Hasura краще. API. Нам потрібен новий query. Orders. І status. А статус в нас тут не відпрацьовує. Давайте відкриємо дату.
Orders. Modify foreign key. А, хоча foreign key у нас є. Тому так, це все ж таки лімітація хасури. Ну, тоді ми будемо, власне, йди сюди. Наш query. Збираємо, вставляємо. Прибираємо. Payment status додаємо. І payment status. ID і label. Теж. Забираємо, вставляємо. Термінал, нова вкладка. Front yarn codegen. Згенерували. Добре. І тепер ми можемо, власне, до аксесору додати payment status. Давайте йому одразу скажемо, що оновись, будь ласка. Зараз воно буде. Так, зараз воно норм. Header. Статус оплати. І те, де в нас це було? Нас цікавить ось ця штука. Order status, get value, точніше не order status. Get customer orders query. А чого, до речі, я тут додав any? Давайте по типам подивимось. В принципі, що ми можемо? Ми можемо дістати order status і нам. Хоча ні, не можемо. Order status. От. Власне. Іди сюди. Any. На order status. І те ж саме робимо з payment status. Payment status. Вставляємо сюди. Payment status. Є. І тепер нам потрібно додати власне цей статус. Import. Payment status. Data payment status. І все те ж саме зробити для нашого сторіка. Ось цього сторіка. Так, іди сюди. І нас цікавить ось цей payment status. Вставляйся. Є. Вставив. Тепер в нас сторік буде працювати теж. Сюди дивимось, перезавантажуємо і ще не замовлюємо. Щось не так. Я догадую, що в нас статус недоступен звичайним юзерам. Так, GraphQL. Так, errors. Ось воно. Validation status. Так, payment failed. Переходимо в дату. Orders, permissions, user може діставати payment status, save permission, і payment status він теж може діставати permissions, user, without any checks, save permission. Yeah. Тепер повертаємось, перезавантажуємо, все. От. Власне, флоу у нас зараз підправлений, і в нас цих пустих рядків не повинно бути вже в майбутньому. От. Тобто буде завжди очікуємо оплати, оплачено, або оплату відмінено якось тут. Тобто все добре. А, до речі, давайте ще що зробимо. Де наша фасура? API. І будемо виводити order by
Create a TED і в Desk. Ось так. Там відкриваємо термінал. Yarn Kotlin, звісно. Є і перезавантажимо. Все. Ось тепер, власне, виводиться все, все по порядку. 25, 27, 01, все клас. Так, це ми вивели. Давайте show payment status on orders. І add permissions for user. Sync і це sync. Засинхронізуємо. Далі. Що ми можемо зробити? Нам, до речі, ми можемо зробити. Нас цікавить корзина, компонент і... Ні, стоп, checkout нас цікавить. Checkout, pages, checkout, page. Нас цікавить clean card. Ну, власне, і все. Да. Розкоментували clean card. І тепер після оформлення замовлення, оформити замовлення, готівка, підтвердити. Все. Корзина пуста. Добре. Clean card. After checkout. Sync changes. Ага. Так, це є. Далі. Хоча clean card. Ладно, то вже потім будемо робити. От. Це ми зробили. Пофіксити фін статистику нам потрібно. Давайте дивитись на нашу функцію. Data default needed. Non-trackable functions. Не sum by order. Стоп, стривайте. Це в нас в'юшка. Last three quarters. Visual Studio Code нас цікавить Hasura, міграції. І цікавить останній. Insert. Давайте так, як воно називається? Last. Last. Чого? Ладно, не хоче шукати, буде так тоді. Last week order. Все. Так, це нам не потрібно, нам потрібно, ох йо. Так, давайте будемо інклюдити папку Hasura тільки. От. І останній. Ось це нас, здається, цікавить. Так. Хоча. Блін, я не бачу змін великих. Окрім. Run scale migration. Так. Я так розумію, це вона. Creator replace. Ну да. Тоді нам потрібна зараз ось ця штука. Міграції. SQL, коментуємо і запускаємо. Так. І давайте, мабуть, повернемо ось це, але тільки order by date і будемо ask, будь ласка. Run. Да, не desk. Ask. Ось. Ascending order нас цікавить. От. І тепер нас цікавить. Так, select date. Так, sum by order. Count. Create a TED. Де дата така. І order. And
Давайте відкриємо таблицю ордерів. Нас цікавить власне статус. Нас цікавить статус and о статус буде delivered. Запускаємо. Все, поменшало. Це вже дуже добре. І тоді create or replace recorders, run NoSQL migration, last recorders only, як краще назвати. Давайте отак ще додамо view спочатку з великої, щоб було краще шукати їх в цьому всьому безпорядку. От. View last recorders only delivered status. Run. Є. Ну, тепер, власне, дивимося, що тут це ок. В адмінці перезавантажуємо. О, все. Одне замовлення, два замовлення. Якщо ми зараз, власне, давайте. Новий. Виданий клієнту, мабуть. Да, виданий клієнту. Перезавантажимо сторінку, то ось тут повинно бути 3. Так, все. Працює. Так, фінг статистику ми пофіксили. Fix field statistic. І тепер давайте дивитись, власне, нашу клієнтську частину. І дивитись, чи в нас нормально відображається воно в мобільному виді. Так. Ну, власне, це в нас 400. Давайте Mobile S. Ось, в нас на Mobile S. Взагалі в нас не дуже відображається і самі картки. Як би то так зробити? Вийти. Ще отак. Що ж, мені здається, доведеться робити меню. Так, front, sorts. Нас цікавить common, components, header component. От. Нам потрібно робити мобільне меню. Угу. Так, мобільне меню. Що ми можемо з ним зробити? Так. Давайте дивитись. Я, власне, трошки не підготувався. Нам потрібно іконочку якусь достати. Я зараз згадаю, звідки я брав ці іконочки. Ці іконки в нас, здається... Ці іконки в нас, здається, Hero Icons. Давайте Hero Icons. Да, стопудов Hero Icons. Тож, що ми робимо? Ми забираємо. Нам потрібно якесь бургер. Є таке? Є. Нам потрібно копія SVG, bars 3, assets, bars 3, SVG, вставляємо сюди. Є. Що ми зараз робимо? Так, ми із loading, власне, залишаємо. Чи ні? Давайте дивитись поблочно. У нас є це, в нас є кнопки. Із checkout page, із logged in. Непогано, мабуть, було б запхнути ось ці кнопки.
Теж, мабуть, кудись сюди. Ну, власне, нічого, як я бачу, не змінилось. От. Так, а давайте взагалі подивимось Tailwinds. Як там? Tailwind Sizes. Responsive Design. І Small. Тобто в нього є розрахунок на те, що ми будемо на все, що менше 640, ми будемо аплаяти мобільні стилі. Так. Ну, тобто, десь вже на ось цьому. Добре. Small, так small. Targeting mobile screens. Є. Так. Нам потрібно тепер додати тут. Давайте, мабуть, його в div тут зробимо. Давайте подивимось, чи не зламається зараз нічого. Трошки зламалось. Так, чому воно трошки зламалось? Бо воно очікує, що там буде flex. Lastname flex. Є. Flex і... Ага, так, flex items center. І давайте зробимо трошки інакше. Не будемо сюди запихувати. Залишимо тут, як було. От. І тепер, а до речі, у нас нормально. Давайте так. Я закоментую ось це. Ось це залишу під сатанапою. От. Я хочу перевірити, як воно на цьому розмірі. Відображається. Може зробити теж два, типу. Да, давайте трошки понерфимо. І буде в нас 3. О, фаст 3G, я слово хотів, ну добре. Да, 3 ідеально підходить. От. 3 підходить ідеально. Тепер нам потрібно якось замкнути все це в меню. Так. Давайте зробимо, мабуть, такий прикол. Ось цей весь блок. Це в нас. Давайте. Я так розумію. Так, почитаємо. This will text center text on mobile and left align it on the 6. Ага, добре. Тобто, основні стилі у нас будуть якраз ось ці. Добре. Тобто, у нас основні стилі будуть ось ці, а все, що буде з префіксом SM і так далі, буде примінятись на все, що більше ось цього розміру. От. Targeting a single breakpoint, але... Угу. Так, visibility. Нас цікавить Invisible. Основний стиль тут буде Invisible. Invisible. Там все, воно зникло. І, звісно, блін, а що нам повністю перероблювати доведеться, да? Invisible.
Тобто це точно буде invisible. Давайте так, почнемо з цього. От. Це буде invisible. І там, наприклад, small visible. От. І тепер, коли у нас виходить 640 пікселів, то у нас вони зникають. Добре. 320. Pizza stack, а текст завеликий. Тому що ми можемо зробити? Font size. У нас по дефолту текст XL, а буде давайте текст large тоді. Текст large. Давайте отак зробимо. SM text XL. Буде текст large. Щось змінилось? Так. Не потрібен тротинча. Ну, наче змінилось, але не дуже допомогло. І, до речі, як я бачу, ну, піца стек там влізить, але щось він не хоче. Добре, тоді міняємо схему. У нас буде текст бейс тепер. Текст бейс. Тоді, що ми робимо? В такому випадку pizza stack ми залишаємо. От. Пом-пом-пом. Ось це обертаємо в div окремий. Pizza і напої. Добре. Вони кажуть, що вони, до речі, класний флекс. Все. І скільки там геп? Геп 3. Геп 3. Наче норм нічого не ламається. От. І в такому випадку, що ми робимо? Ми робимо його invisible, але на small size все буде visible. Пом-пом. Все, є. Ага, тут ще такий прикол, що, власне, випендерюється оцей pizza stack. Чого він випендерюється? Бо тут є ось така штука. Тоді давайте не visible, а display. Дивитись. Display. Дисплей, мене цікавить дисплей none, тобто hidden. Добре. Hidden. І давайте зараз це повернемо. Ось, це повернемо, але змінимо тут на invisible на hidden, а тут flex, small flex. Є. О. Ось так краще. У нас є піца напої, і потрібно впендюрити тепер десь отут нашу іконочку. Як ми її будемо пендюрити? Нам потрібно додати ось тут button. Давайте import from app assets icons bars 3 svg react component as bars 3 icon і вставляємо сюди bars 3 icon. Угу.
Тобто вони не дуже дружать між собою. Тоді text large. Text large дружить. Є. І ще ми тоді зробимо так. Small text. Text Excel. І в header category link те ж саме зробимо, щоб на... Так, а де в нас текст? Я так розумію, у нас font semi-bold. А, тобто тут в нас компонент font-size. Font-size звичайний. Пум-пум-пум-пум. Як би так зробити? Hero icons. Font-size. Текст SM буде. Добре, текст SM. Але у випадку small це буде текст space. Я. О, краще відображається, але ж потрібно щось центру якось то. І це напи. Хоча наче по центру. Ні, не по центру. Іди сюди. Нам потрібно ось в цьому Justify Items Center зробити ще. Все. Ось тепер воно по центру. Як би так ще зробити? А, я знаю, як зробити. Last name. ML Auto. Щоб, власне, ні, не відпрацювало. Button Style Emerging Left Auto не підходить. Так, а якщо ми зробимо justify between, то вона теж нам не допоможе. Логічно. Full теж не допоможе. Ще хуже зробило. От. Як би тебе так ця кнопочку запхнути туди. Так, здається, я здогадався. Нам потрібно зробити flex 1. Нам потрібно, по-перше, зробити ось цей flex, щоб він був на всю ширину. Тоді ми робимо flex 1. Є, він на всю ширину. Далі. Flex Item Center. Ось цей теж потрібно зробити на всю ширину. Оп. І все. Давайте подивимось, як то в принципі норм виглядає на немобільній версії. Так, але ж потрібно на small hidden. Ну, на великих цієї кнопочки нема. Є. Тепер. Що ми будемо тут робити? Тепер давайте, власне, мабуть, зробимо ось так. Обернемо весь хедер в фрагмент. І зробимо новий div. Class name. Зробимо bg, я не знаю. Zinc 500. 1, 2, 3. Для тестів. Так. Де ти в нас? Ось він. Нас цікавить індекс. Як ми можемо змінити індекс? Z індекс. А, Z. Скільки в нього?
Ми ж змінювали йому Z. Так, Z20, тому ти будеш Z, а теж 20. Ага, Z30. Або він відображається не там, де. А, ні, ось він. Це норм. Багазінк. І ось тут 200. 20. Все. Так, він 20-точка. І в такому випадку нам потрібно аж 12. Нам потрібно тоді margin top 12 йому зробити. Margin top 12. Position, я думаю, йому абсолют зробити. От. VFull. І margin top 12. Все. Ось. І виходить, що аж теж full. Давайте тоді не абсолют, а буде fixed. Да, fixed. От, скільки б ми не листали, ну, власне, нічого не буде. Тепер нам потрібно вивести якийсь банальний список. Бу. Лі. Я ж так правильно. Да, піца напої у нас виводиться тут, але тут в нас буде. Бистрого перегляду корзини, в принципі, я думаю, не треба робити на сторінці. От, тому одразу в нас буде Shopping Cart. Де в нас? Ні, давайте так. Лінк ми робимо. Лінк ту чекаут. Оформити замовлення. А, до корзини. Ось так. До корзини. Наступне. Увійти. Є. Так, багазінк не робимо, робимо white. Вже можна. От. Ще давайте, мабуть, скільки? Margin top 13. Підійде? Ой, що зламалось. Ага, бо нема такого. Margin top 14. А, в нас там будуть показуватись всілякі такі штуки. Тоді давайте за 10. От. І змінюємо назад на 12. От. Щоб була доступна в сеті. Добре, padding 8 най буде. Ні, 8, 8 забагато. Давайте padding 4. Padding 4. А, стоп. І я лі трошки поплутав. Ось так. Є. Як ми можемо? Давайте стилізуємо це трошечки. Там border button. Звісно, VFull. Блок. Є. Як можемо ще? Padding 4. Ні, давайте не padding 4, а padding Y і 2. Ось так. І, в принципі, я думаю, за стилізацію для мобільної менюхи це все. Увійти. Ванклік. От. Логін.
Увійти. Так, все добре. І тепер я думаю. Нам потрібно зробити так, щоб на онклік все це зачинялось. Ну, у нас поки логіки нема, тому нам і нічого робити тут. Нема чого. От. В принципі, на цьому, я думаю, ми можемо завершувати. В наступній серії я вже буду, власне, більш приділяти уваги саме версії адаптивні, щоб в нас на мобільці теж виглядало все це плюс-мінус цивільно. От. Тож, якщо вам сподобалась серія, то ставте лайки, залишайте коментарі, якщо вам щось не зрозуміло. І до скорих зустрічей. Па-па!